Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? в мами спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. «Он де, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? На що морозу чека? Не боїться, морозу вона. Не покине країни рідної, не боїться зими на вісної, Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш свірінькою так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як. Не байдуже ці пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, Де б водиці дістати краплинку. Де б під снігом поживу шукати? Нащо ж співає, чудна, краще б шукала зерна? Спів пташині потіха одна, Хоч голодна, співа веселенько, Розважає пташини серденько, Жде, що знову прилине весна.